Цього прохолодного осіннього вечора в центральному стадіоні міста Вишневого вирували гарячі спортивні пристрасті. Дві сильні команди – футбольна команда «Президентський полк», володар Кубку героїв АТО сезону 2017 року та ветерани збірної України провели тут товариську зустріч. Дві такі команди – це збірна Україна, ветерани, де дуже багато зірок, які грали і навіть зараз грають на чемпіонатах світу ветеранів. Це такі зірки, як Влад Ващук, ну, дуже багато. А з другого боку грає президентський полк. Ви щойно бачили, забили гол. З рахунком 3-2 перемогу здобула команда «Президентський полк». Командир військовослужбовців окремого полку президента України полковник Сергій Клявін каже, грали проти футболістів-професіоналів. Для нас це досвід, дуже великий досвід. Ну, якщо у нас всі гравці – це солдати, офіцери, які займалися, ну, скажімо так, ну, десь в дитинстві займалися на такому рівні, де якісь дитячі спортивні школи, то тут люди, майстри. Тому у нас є чому в них вчитися. Ну, а так, як у нас виходить, так і виходить. Як можемо, так і граємо. Слід нагадати, що військовослужбовці окремого полку президента України нещодавно вибороли перемогу фіналу чемпіонату України Кубок героїв АТО. Цьогорічну всеукраїнську лігу учасників АТО представили 56 команд, в яких грали 1500 учасників АТО. В ході чемпіонату, що проходив весною та восени, визначилося 16 кращих команд. Команда президентського полку виявилася найкращою з них.